Час оглянути усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сиривкова. Вітаю. Без ворожих обстрілів минула доба на сході країни, повідомили у штабі. Напередодні українська сторона заявила про певний прогрес і стриманий оптимізм у переговорах тристоронньої контактної групи. Повернення до режиму тиші було основною темою перемов. Україна повністю готова до цього. Свою налаштованість проявила і російська сторона, зазначили в офісі президента. На засіданні ТКГ також обговорювали звільнення незаконно утримуваних осіб та відкриття КПВВ. Зрушення у перемовах відзначили і в ОБСЄ. Росія використала Радбез ООН для проголошення фейкових наративів у бік інших держав. Відповідно, спільну заяву опублікували 36 країн-членів ООН. І наголосили, РФ, цитую, дезінформувала та висунула цинічні звинувачення на адресу решти країн, спотворивши їхню історію у власних політичних цілях. Автори заяви додали, так у Росії намагаються відвернути увагу міжнародної спільноти від численних порушень людських прав. Американська адміністрація схвалила продаж Литві джавелінів для стримування Росії. Держдеп пообіцяв збільшити постачання зброї і для України, якої саме і як завдяки цьому хочуть запобігти ймовірній новій агресії. Усі подробиці з Вашингтона розкаже Дмитро Анопченко. Гучний контракт. Сполучені Штати схвалили продаж Вільнюсу протитанкових комплексів «Джевелін» на 125 мільйонів доларів. Тих самих, які вже кілька років у межах безпекової допомоги постачають і в Україну. Побачивши масштаб поставок Києву, Литва попередньо запитувала союзників про можливість купити 10 пускових комплексів та понад сотні ракет. Але в останню хвилину контракт розширили. І тепер країна закупить 30 джавелінів та 3,5 сотні ракет. За правилами, такий контракт спочатку має схвалити Державний департамент. Зараз це сталося. Ну а потім дипломати повідомляють про своє рішення Конгрес, де ще мають право внести зміни. Офіційно у Держдепі заявляють, що це рішення, я процитую, буде сприяти підтримці зовнішньої політики і національної безпеки США за рахунок посилення союзника по НАТО. Але про що не пишуть у прес-релізах, але безсумнівно мають на увазі, так це бажання завдяки поставкам зброї максимально підвищити ціну можливого нападу і таким чином уникнути його. Та сама логіка і щодо України. Помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Карен Донфрід. Вона нещодавно відвідала Москву, Київ і Брюссель. За підсумками цієї поїздки повідомила журналістам, що в разі агресивних кроків Росії щодо України, тобто не обов'язково прямої агресії, Вашингтон миттєво розширить обсяги військової допомоги Києву. На додаток до тієї зброї та боєприпасів, які вже нині надходять через різні канали. Є і ще одна пропозиція – пригрозити Москві блокуванням експорту з Америки, запчастин для автівок та літаків і навіть забороною продажу в Росії американських смартфонів. Тобто, якщо санкції не спрацюють, не надсилати більше жодного айфона в разі загострення з Україною. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Поліція затримала 46-річну орендарку готельно-ресторанного комплексу на Вінниччині, де під час пожежі загинула дівчина. Жінка перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, повідомили у поліції. За порушення вимог пожежної безпеки їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, напередодні на території заміського комплексу відпочинку під час пожежі загинула 21-річна дівчина. Двоє людей травмувались. Постраждалі через займання вистрибнули з вікна 6-го поверху. Загибла була уродженкою Криму. На готелі вона проживала і працювала. 7312 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 275 пацієнтів померло, одужали майже 17 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Волині та Донеччині, повідомили у МОЗі. Ризик ушпиталення внаслідок зараження штамом Омікрон на 40% нижчий, ніж під час захворювання Дельтою. Про це повідомило видання «Гардіан» із посиланням на британських дослідників. Також, за статистикою, інфіковані Омікроном загалом на 25% менше зверталися до медиків. Водночас британські вчені побоюються, що висока заразність штаму Омікрон уже незабаром може призвести до перевантаження систем охорони здоров'я країн по всьому світу. Через Омікрон в Іспанії повертають обов'язковий масковий режим на вулицях. Відповідне рішення найближчими днями ухвалять в уряді країни. Там зазначили, правило матиме безліч винятків, водночас епідситуація в Іспанії погіршується. Через поширення ковід-штаму Омікрон минулої доби зафіксували близько 60 тисяч нових випадків інфікування. В уряді планують виділити майже 300 мільйонів євро на підтримку сфери первинної медико-санітарної допомоги. А
Анкара схвалила власну вакцину проти коронавірусу. Турецький регулятор дав екстрений дозвіл на використання вітчизняного препарату Турковак. Його створили на основі інактивованого вірусу. А тестування провели на добровольцях із 28 провінцій країни. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, імунізувати новою вакциною почнуть від наступного тижня. Європейська комісія скоротила термін дії сертифікатів вакцинації до 9 місяців. Щоб і надалі користуватися цим документом, наприклад, для подорожей, європейцям доведеться робити третє бустерне щеплення. Тетяна Логунова розкаже більше. Сертифікат про вакцинацію – цифровий документ, який дає змогу вільно подорожувати країнами Євросоюзу. А ще без тестів відвідувати магазини, ресторани та музеї. На початку кампанії з імунізації європейці планували, що цей код буде дійсним щонайменше рік. Утім, новий штам коронавірусу «Омікрон» повністю змінив правила гри. Щоб запобігти зараженню омікроном, двох щеплень недостатньо. Потрібно третє, бустерне. Аби заохотити людей зробити його якомога швидше, Єврокомісія пропонує обмежити термін дії паспортів імунізації. Йдеться насамперед про подорожі. Відтепер люди, які мають базову імунізацію, тобто дві ін'єкції, зможуть вільно подорожувати країнами ЄС протягом 9 місяців. Потім сертифікат стане недійсним. Для реактивації документа потрібно зробити третє щеплення. Нові правила набудуть чинності 1 лютого, якщо, звісно, цю пропозицію не заблокує більшість країн організації. Нові правила, запропоновані Єврокомісією, стосуються подорожей між країнами ЄС. Та найімовірніше такі самі вимоги запровадять і для мандрівників з інших держав. Тобто без бустера закордонні сертифікати вакцинації теж будуть дійсними лише 9 місяців. У країнах Євросоюзу вже триває так звана бустерна кампанія. У Німеччині, наприклад, додаткове щеплення закликають робити вже не через 6, а через 3 місяці після базової імунізації. Мовляв, так захист від омікрону надійніший. Стратегія уряду – це швидка наступальна кампанія з ревакцинації. Тільки так у нас є шанс стримати омікрон. Біля центрів вакцинації довгі черги. Станом на тепер бустерну дозу вже отримали 27 мільйонів німців. Я зробив 2 щеплення модерною, третє уже Пфайзером. Я не хочу захворіти і когось заразити. Прочитав в інтернеті, що потрібна третя доза. Прийшов спонтанно, трохи зачекав, і тепер я повністю вакцинований. Якщо в ЄС імунізують третьою дозою, то в Ізраїлі вже готуються до четвертої. Тамтешні експерти порекомендували додаткову ін'єкцію людям віком за 60 років та медичним працівникам. Цю дозу вводитимуть за 4 місяці після третьої. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Погасити борг за нафту – чаєм. Влада Шрі-Ланки запропонувала Ірану повернути 251 мільйон доларів чаєм. Якщо офіційний Тегеран погодиться, щомісяця з острова надсилатимуть чаю на 5 мільйонів доларів. За інформацією BBC, додаткового кроку у Шрі-Ланці вдаються з двох причин. По-перше, країна переживає серйозну економічну кризу на тлі пандемії. А по-друге, через міжнародні санкції проти Ірану не можна просто так переказати суму заборгованості до його банків. Чай в ООН зарахували до категорії продуктів першої необхідності, тож його експорт до Ісламської Республіки не порушить міжнародних прав. Уперше в історії бургомістром Берліна стала жінка. Франциска Гіфай також очолила уряд цієї федеральної землі. Її кандидатуру підтримала більшість депутатів тамтешнього парламенту. Гіфай належить до соціал-демократичної партії Німеччини та раніше очолювала Міністерство у справах сім'ї. Торік її звинуватили у плагіаті під час написання кандидатської дисертації. Однак це не завадило їй на місцевих виборах у вересні привести соціал-демократів до перемоги у Берліні. Аномально високу температуру повітря зафіксували на півночі Гренландії. Зокрема, в одному з найпівнічніших міст планети, Каанаак, було побито температурний рекорд. Там температура повітря сягнула свого історичного максимуму, як для цієї пори року, плюс 8,3 градуса за Цельсієм. Тамтешні метеорологи назвали це справжньою аномалією. На Черкащині жіночий монастир організував власну пожежну команду. Тепер рятувальники офіційно можуть долучати послушниць до гасіння вогню. Чому черниці вирішили взяти в руки пожежні рукави? Дивіться далі. Ім'я Отця і Сина. Та
Так, у жіночому Свято-Троїцькому Мотронинському монастирі освячують власну пожежну машину та її екіпаж. Кілька місяців тому ігуменя звернулася до обласної служби з надзвичайних ситуацій з ідеєю створення добровільної пожежної команди. Рятувальники відреагували миттєво і останні два тижні навчали чернець, азам пожежної справи і домедичної допомоги. Курс пожежниці в рясах закінчили невідмінно. Уже від сьогодні послушниці та ігуменя після урочистого відкриття заступають на бойове чергування. ДСНС забезпечила команду автомобілем, елементарними засобами пожежогасіння і вогнетривкою формою. Щоправда, дещо монахині кажуть, носити не будуть. Штани не будемо одягати. Да, у нас спеціальні будуть подрясники пошиті, які вони огня не будуть боятися. Є такі ткані, що вони не плавляться. У команді вогнеборців – дві послушниці та наставниця монастиря. Ігуменя Іларія – за командира в екіпажі. Найтендітнішій Христині доручили керувати пожежним рукавом. Там, де треба знайти саме чак поголов'я і тримати міцно той бронзбой, це як би я. Зовнішність, вона не завжди співпадає з тим, що є, по суті. Монастир хоч і жіночий, але знайшлося місце й двом чоловікам. Робітникам скиту доручили кермування машиною та її обслуговування, адже тепер інвентар повністю на балансі монастиря. Для ДСНС такі добровольчі команди пожежників – неабияка підтримка в роботі. Наприклад, монахині першими можуть дістатися до осередку займання в цьому районі. Найближча пожежна частина державна знаходиться на відстані 18 кілометрів звідси. Це затягує шлях прибуття, тому ця команда нам допоможе вберегти людське життя, зберегти людське майно. І не тільки людське, і державне. Та й самі черниці прагнуть допомагати людям не лише молитвами. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Мелодія Різдва у Львові до цього свята ставляться відповідально, і атмосферу вирішили створити навіть у міському транспорті. Там тепер лунають колядки. Чи до вподоби пасажирам, питала Христина Гашенко. Коли всюди уже традиційно у львівських трамваях і тролейбусах напередодні свят різдвяна атмосфера. Звучить колядка саме. Їх вмикають пасажирам під час руху транспорту. Люди святкові композиції можуть почути лише між зупинками трамваю. Звучать вони від 30 секунд і до 3 хвилин. Усе залежить від відстані між зупинками. Це є унікально добра справа для людей, які хочуть підтримати свою духовність і свій внутрішній настрій. Бо коли свято, життя не просте, а свято заходить, і ті всі речі, які є музично-духовні, мелодійні, вони створюють настрій. Так йдуть свята, настрій піднімає, послухаєш колядки, бо так би чи слухав десь на вулиці, чи ні, а в трамваї і почує. І навіть веселіше кермувати, розповідає Катерина Занік. Вона вже 20 років водій трамвая. То я в захваті від нього цього. Я би хотіла слухати і слухати і слухати. Дає мені такого ентузіазму до праці, натхнення. Душа, я кажу, душа просто радіє. Тож за кермом жінка часто собі тихенько підспівує і для нас теж. Хвиля спасіння нам завітала, Христос родився, славіте. Загалом у плейлисті 40 колядок, серед них є і інструментальні композиції. Різдвяну пісню «Тиха ніч» виконав Володимир Забавський. Чоловік працює в управлінні електротранспорту понад 5 років. Організовує рух трамваїв і тролейбусів. Музичної освіти немає лише півроку, як бере уроки гри на електророялі. Прийшлось імпровізувати свою версію, тому що була проста версія, звичайна, на одну нотку. І прийшлося моделювати, джаз там додати елементи, щоб це було цікаво. Грати святкову композицію на електророялі чоловік навчив і нас. Решту різдвяних композицій, які лунають електротранспорті, виконали відомі українські співаки та гурти. Безоплатно. Туристи таким колядкам здивовані, кажуть, частину із прослуханого репертуару раніше навіть не чули. Це для мене якась новинка. Ну, дійсно, і розвиває якесь людське уявлення про нашу якусь спадщину. І, ну, це крута ідея.
А наступного року комунальники планують записати колядки у виконанні дітей. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львів. Велосипеди замість шкільного автобуса. У Барселоні запровадили велодень, коли учні добираються до навчальних закладів двоколісним транспортом. Навіщо така ініціатива і як до неї ставляться школярі та батьки, розповість Ольга Жедецька. Ранок у центральному районі каталонської столиці Ешампле починається гамірно і спортивно. Маленькі школярі поспішають приєднатися до колони велосипедистів, яка розвозить дітвахів по навчальних закладах. Таку ініціативу запровадили від вересня один день на тиждень, аби прищеплювати екологічний та здоровий спосіб життя. Щоб убезпечити юних велосипедистів, рух транспорту тимчасово зупиняють, а двоколісну колону супроводжують поліцейські. Ми бачимо, що батьки хочуть, аби їхні діти їздили до школи велосипедами. Але дорожня інфраструктура призначена для окремих велосипедистів, які мають навички кермування. Тому ми мусимо самі організовуватися, щоб діти могли їздити. Спочатку ініціативу підтримали три школи в Ештампле. Нині прокладено два маршрути, якими велосипедами розвозять по навчальних закладах близько 140 дітвахів. І загальні збори батьків Барселони підтримали розширення цієї ініціативи. А дорослі велосипедисти сподіваються, що вона допоможе полегшити життя і їм. Більше велодоріжок, і вони мають бути безпечнішими. Деякі з них проходять посеред дороги чи збоку. Але треба, щоб було менше автомобілів і більше велосипедів. Успішним досвідом шкільного велодня зацікавилися й інші міста в Іспанії та за її межами, зокрема Буенос-Айрес та Сан-Франциско. А задоволені жителі Барселони тішаться, адже в цей день їм найлегше розбудити своїх дітей до школи. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. В Іспанії розіграли традиційну різдвяну лотерею «Ель Гордо». Вона сягає корінням початку 19 століття. На розіграш іспанці приходять у карнавальних костюмах, а по білети вистоюють довжелезні черги. Цьогоріч призовий фонд сягнув майже 2,5 мільярдів євро. При цьому виграш становитиме від 1000 до 400 тисяч євро. Решту суми після виплати призових перерахують до державної скарбниці. Це більше, ніж просто купити лотерейний білет. Це атмосфера. Ми щороку святкуємо цю подію з друзями. Ось чому ми не любимо купувати білети онлайн. Я краще постою в черзі, хай навіть 4 чи 5 днів. Уявляєте, які збуджені діти. У мене аж мурашки по шкірі у момент, коли оголошують переможців. Поспостерігайте за людьми, які очікують призу. Я в захваті, навіть якщо нічого не виграю. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдягайтесь тепліше і вдалого вам дня.